Learning. Навчання протягом всього життя. I'm fine. Thank you. Що таке поліфонія? Це тоді, коли, знаєте, коли воно таке пім-пім, раніше просто було так дуже імітовано. Іноді одного фото достатньо так, щоб оці всі емоції відчути. Це, звісно, це дуже мощненько. Я думаю, що цей просто механізм вдячності, так, коли він запускається у будь-якій формі, це прекрасно. Витягуйтесь так, як і ринка потягується вже. Сьогодні говоримо про вчителів, не тільки про першу вчительку, взагалі вчителів по життю. І комусь сьогодні ви вдячні як вчителю? Ось таке в нас сьогодні запитання. Людина накопичення всіх тих моментів, періодів, ситуацій і досвіду, яку він переживав. Для мене парадокс в тому, що якщо ми говоримо про інформацію, про здатність аналізувати, мислити, то це те, що не навантажує тебе як баул, а навпаки, ти стаєш більш вільним, коли ти це отримаєш. Тобто тут є такий певний парадокс, да, що це не хлам, з яким треба розпрощатися. Навпаки, чим його більше, ти стаєш легшим. Іноді, знаєте, мало просто прослухати якусь інформацію, треба бути дійсно зацікавленим в цьому, горіти і насолоджуватись від цього процесу, а не так, як часто в нас навчання, це ми гриземо граніт, ми тупимо свої зуби, ми їх там знищимо і так далі. Ні. Для мене навчання це класний, кайфовий процес, він, як деякі кажуть, як наркотик в голові різні сполучення робить такі, і ми отримуємо кайф, драйв від цього. Хочеться от саме таке ставлення до навчання, щоб ми популяризували. Герман Бондаренко коментує, каже, благодарен всім учителям, які учили бути чоловіком, які були хорошими друзями, з якими можна було сходити в поход і попіти пісні у костра. Алекс Грейт, з яким ми вже якось спілкувались, пише, Hey guys, what's up? Hey Max, do you remember the name of your first teacher? Тетяна Кришталіч додає також, я дуже вдячна своїм шкільним вчителям, дуже вдячна моїм рідненьким бабусі та мамі, завдяки їхнім молитвам в моєму житті з'явився саме головний вчитель Господь. Просто чудовий коментар Тетяни, яка написала, любое событие в житті чому-то учить. В кожній ситуації є учителя. Друзі, це теж свого роду сім'я. Угу. Просто є кровна зв'язь, а є душевна. Вчитель може виявитися випадкова людина, яка зробить якусь дію, яка змінить абсолютно все. Для мене повага до вчителя і повага до людей – це так само повага до Бога. Є люди набагато прив'язніші або ближче, аніж брат так. Чи сестра по крові. Я вважаю, що не так важлива кров, яка тече да, просто в нашому тілі, а та картина світу, ці цінності, які ви сповідуєте. І іноді дійсно з деякими людьми, так, ми не зв'язані ніяк кров'ю, як то кажуть, але через те, що в нас одна спільна картина світу, ми дивимось так саме на цей світ, ми більш близькі. В цьому і кайф оцих стосунків, коли ви говорите і народжується да, от якась така хімія, магія, да, коли ви розумієте полслова там і так далі. Дуже класний лайфхак, як будувати стосунки, це запитувати, що ти дивишся, що ти зараз там читаєш і так далі. І з цього вже будувати. А не просто там, що ти купив, а ти знаєш, що той там одружився, а той народив там і так далі. Скажімо так, розмова ні про що. Так. Є команда людей, з якими я ну якби росту, формуюся, і вони на мене вплинули ну дуже сильно. Ну ми допомагаємо там в світі спорту, да, і це команда, яка постійно формується, робить якісь челенджі, робить якісь виклики і так далі. І так далі. І для мене це такий класний момент, коли я можу рости сам разом з ними. І мені здається, що це якраз їх заслуга. Часто ми сприймаємо вчителів як. І таких от наставник, той, хто на все життя. Я хотіла просто нагадати, що це нормально, коли в нас багато є вчителів по життю, коли ми з одним йдемо, якийсь період життя і шлях. І це правильно, коли учень стає вищим за свого вчителя. І він йде далі. І так само Ісус нам заповідував і казав, що ви зробите більше, ніж я. І це гарний приклад для нас. І можна цього не боятися. Тому, друзі, вчіться один у одного і будете навчати інших. Ось так переформулюю слова класика. Це прекрасно, якщо ви маєте вдячність в серці, це найголовніше. Але також цю вдячність можна оформлювати в вигляді слів, посів, бажано. Своїх вчинків, тому
що вдячна людина, вона завжди буде вчиняти по правді, по совісті, по справедливості.